Воєнний стан почав діяти і у Донецькій та Луганській областях. Проте на Донбасі війна – це повсякденна реальність. Тож і воєнний стан там де-факто вже діє 5 років. Наш воєнкор Ірина Баглай продовжить тему. У нас воєнне положення з 2014 року. Стріляють окаянні. Звістка, що в Україні запроваджують воєнний стан, облетіла фронт миттєво. Та на передовій вона погоди не змінила. Ми як були такі, так і остаємося. Тих, хто тримає оборону на крайніх рубежах, де немає інтернету, та й мобільний зв'язок не завжди працює, про воєнний стан сповістив ворог. А ми оттуда дізнавалися. Вони як поняли, як прийняли цей закон, по нам одразу утесами почали працювати. Часа два, мабуть, так? Часа два вчора, мабуть, ми взагалі не могли голову підняти. Навіть ще не знаючи, що у штабі вже віддали наказ про повну бойову готовність, піхотинці відбили цю атаку. Вони, якщо бачать, що бой длиться дуже довго, якщо бачать, що ми не успокаюємося, що їх намагаємося заткнути, вони тоді починають стріляти мінами, СПГ, мінімум прилітає 4 міни. Звичні до боїв хлопці, поки тихо, із методички дізнаються, що воєнний стан – це не лише битви. Ну, що, типу, як військовий становиться, як би сказати, ну, головним їм. І на цій ділянці вони справді головні. Серед продірявлених пострілами мішків ми переконуємося, наскільки ілюзорною є тиша. І водночас, як швидко ці хлопці можуть змусити ворога її дотримуватися. Міна добрий прицел, нікому я не звертаюся. Опа, утьос. Це утьос працює. Так і працює. Один вистріл отсюди, один вистріл оттуда. Повна бойова готовність. Такий самий наказ отримав і противник. Ворожі війська рушили до першої лінії. Вони почали передвіження техніки, теж повизивали всіх з відпусків, з звільнень. Тобто у них всі на місцях. Та з радіоперехоплення наші військові дізналися, що у районі окупованого Донецька противник почав стягувати сили ще напередодні атаки в Азовському морі. Сьогодні вночі, наприклад, чули, що вантажні машини приїжджали, бортами стукали, щось розгружали. Можливо, боєприпаси чи що це може? Ну, неможливо, я думаю, все-таки боєприпас. На цій же ділянці бойовики встигли застосувати і ствольну артилерію, яка мовчала доволі тривалий час. А ще російські найманці перекидають велику колонну стентованих КАМАЗів і важкої техніки трасою, що з'єднує Ясинувату та Горлівку. І пішла колона, десь порядка 20, може, навіть і більше. Техніка воєнна, тягачі, гусенична техніка. Буквально минут 15-20 назад, що теплий осколок і запах пороху слышно. А ці вирви від снарядів лише за 100 метрів від хат мирних жителів. Як засвистіли, воно, видно, сюди впало. А я якраз вилазив, в мене як тросонуло. Бойовики били із артгармати. Нони посеред дня, коли люди порилися біля будинків. Як би йшла я туди, убило б там навіки. На лінії зіткнення напруження зростає і є всі передумови для загострення. Та поки заспокоювати доводиться тих, хто в мирній Україні за спинами військових. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».